Квіти, грамоти та концертна програма. Із професійним святом привітали медичних сестер Покровської громади. З війною ще більше почала цінувати сім'ю, колектив, роботу. До Дня матері про медсестру транспортної дільниці Мединвест Покровськвугілля Оксану Тарасенко. Люди не нові і до викликів часу готові. В Удачному та Гродівці представили начальники військових адміністрацій. Чистка котельного обладнання, заміна насосів та тепломережі. У Покровську йде підготовка до нового опалювального сезону. Місто красивих квітів і вдячних мешканців. У Марнограді приводять до ладу клумби з трояндами, обрізують катальпи та омолоджують кущі. Слова привітань лунають у святковій залі. Із Міжнародним днем медичної сестри вітають тих, хто допомагає рятувати людські життя. Ваші руки зцілюють рани, ваші слова точно дають надію, ваша турбота надихає. Ми вам зичимо невпинної енергії, великої шани, будьте здорові. Присутніх відзначили почесними грамотами від Покровської військової адміністрації за відданість обраній справі, сумлінне виконання обов'язків, чуйне та милосердне ставлення до пацієнтів. У нас дуже хороший колектив, стаж роботи вже 20 років. Мені дуже подобається, вибрали цю професію, тому що була тітя моя. Своїх пацієнтів ми завжди підтримуємо, вселяємо в них надію. Їм потрібна не тільки медицинська допомога, а плюс і все, і з ними поговорити, розказати, уговорити їх, навіть випити ту таблетку, яку він не хоче, тому що вона йому все одно повинна, як би там не було, в результаті допомогти. Війна перетворила медсестер у відважних бійців медичного фронту, які щодня у найгарячіших точках, ризикуючи власним життям, рятують сотні інших людських життів. Вони пліч-опліч із лікарями борються за здоров'я пацієнтів в госпіталях і лікарнях. В усі часи військових медсестер та медбратів на полі бою називали янголами-рятівниками. Я бажаю в цей день всім успіху, натхнення, дійсно виконувати свою роботу на відмінно і повертатися з новими силами. Ця складна робота потребує неабиякого професіоналізму, адже працювати доводиться із сучасним технологічним обладнанням, якого нині у лікарнях чимало. Медичні сестри – це головні помічники наших лікарів. Без них не уявляємо всієї праці наших закладів охорони здоров'я. Наші медичні сестри виконують свою роботу добросовісно. Ми пишаємося їм і їхньою працею. Медсестри допомагають вести амбулаторний прийом хворих, забезпечують безперервність роботи хірурга, стежать за подальшим лікуванням, ставлять на ноги пацієнтів та в екстрених ситуаціях надають невідкладну допомогу. Ви не тільки важливі в операційній, ви важливі ще й після операції. Пацієнти чекають кожного дня вас в палаті і питають, чи є в нас надія на краще, і ви завжди заспокоюєте. Тому я дуже вдячна вам. Офіційно свято було засновано у 1971 році на честь дня народження Флоренс Найтінгейл, засновниці сестринської справи, яка допомагала пораненим під час Кримської війни, а потім організувала в Англії першу школу медичних сестер. Ось таким позитивним настроєм проводить огляд водіїв старша медсестра автоколони транспортної дирекції Мединвест Покровськвугілля Оксана Тарасенко. Попри війну вона продовжує працювати, роблячи свій внесок у безперебійну діяльність підприємства. Розповідає, трагічний 2022 пролетів для неї дуже швидко. З початком повномасштабного вторгнення багато колег виїхало, і в перші місяці троє медсестер виконували обов'язки семи працівниць. Это мой долг,
я все-таки медик, должна помогать, в какой-то степени успокоить водителя, то есть как бы дать ему, может быть, какую-то уверенность на то, что все будет хорошо. Оксана разом з чоловіком та 9-річною донькою увесь час залишалася на Донеччині. Важливим фактором була наявність стабільної роботи. Жінка пригадує, як їхні водії евакуювали людей з гарячих точок, зокрема з Маріуполя. І в такі рейси вона особливо ретельно перевіряла здоров'я шоферів. Они просто говорили, мы когда видели этих женщин, детей, говорит, у них просто сумасшедшие глаза, и они не понимают. Они даже были некоторые без обуви, просто в халатах, лишь бы просто уехать оттуда. Робота медиків на підприємстві, котре займається регулярними перевезеннями людей, дуже відповідальна. У нас випуск йде повністю круглі сутки, у нас виїжджає, заїжджає транспорт, тому ми дуже контролювали їхнє здоров'я, їхнє психічне стан, так як це дуже тяжело бачити це все і как бы осознавати, і також потрібно їм слідити за дорогою. І розуміти, щоб не створити якоїсь аварійної ситуації. Найбільше подобається в роботі постійне спілкування з людьми та турбота про їхнє здоров'я. Значні зміни відбулися в колективі автоколони за останній рік. І Оксана їх – безпосередня учасниця. Водителі багато помінялось, некоторі виїхали, да. Ну і дуже багато, іменно от май місяць, почало дуже багато устраюватися. То, що всі підприємства закрилися, наше працювало, і дуже багато водителів устраюватися. З війною Оксана ще більше почала цінувати сім'ю, колектив та роботу. Жінка вірить, що всі жахіття скоро закінчаться. І продовжує сумлінно виконувати свої обов'язки на рідному підприємстві, котре нині є флагманом вугільної промисловості нескореної України. Ще дві громади Покровського району, Гродівська та Удачнинська, рішенням президента набули статусу військових адміністрацій і отримали своїх керівників. У Гродівці з призначенням привітали Володимира Руденка. На теперішній час ви особисто приймаєте всі ключові рішення, що стосуються вашої селищної військової адміністрації, з чим я вас і вітаю ще раз. Дякую за ту довіру як керівників області, району і, звичайно, президента України. Володимир Руденко зазначив, що попри збільшення персональної відповідальності, все ж таки планує залишити депутатський корпус, щоправда, в особливому статусі. Весь депутатський корпус залишимо на правах, скажімо, дорадчого органу, з яким ми будемо теж спілкуватися, з яким ми будемо приймати рішення. І депутати повинні, будучи на своїх територіях, працювати з населенням. Удачнинську військову адміністрацію також очолила людина не нова. Керувати громадою і надалі буде Валерій Дугельний. В новій посаді його представили колективу. Валерія Володимировича ви знаєте вже не перший рік, ви знаєте його здібності як керівника, мудрого керівника і досвідченого голову попередньому Удачнинської громади, а на теперішній час начальник військової адміністрації. Покровська районна рада знає ваші здібності і коли було відомо, що вас призначають на цю должність. Ми задоволені призначенням, підтримуємо рішення нашого губернатора і рішення президента. Валерій Володимирович каже, що ще не встиг відчути себе начальником військової адміністрації, проте морально готовий до збільшення відповідальності та викликів воєнного часу. Працюємо в режимі, який і був. А після вже прийняття постанови Верховної Ради про покладання обов'язків виконувати обов'язки місцевого самоврядування, тоді вже переходить повноваження повністю на мене. Селищна рада перейде в режим тимчасової структури. Ну, всі, як працювали всі служби, так і працюють. Просто, що не буде засідання сесії. У всіх 5 новоутворених військових адміністраціях району залишились попередні керівники громад. На думку начальника районної військової адміністрації, це свідчить про те, що за час війни на прифронтових територіях навчились не лише вирішувати питання цивільного населення, але й створювати надійний тил.
ці начальники, вони дійсно володіють обстановкою у своїх громадах, вони знають проблемні питання, де потрібно зусилля свої докласти, і знають там, де дійсно у них все гарно і на теперішній час недоцільно щось змінювати, поки у нас триває військовий час. Нагадаю, 14 квітня президент підписав указ про створення 5 військових адміністрацій на території Покровського району. І на теперішній час всі 14 громад району перейшли у статус військових адміністрацій. Підготовка до майбутнього опалювального сезону у Покровську вже розпочалася. Нині відбувається заміна теплотраси за адресою проспект Шахтобудівників, 23. Після проведення гідравлічних випробувань з'ясували, що труби тут не підлягають подальшій експлуатації. Свій термін вони вже відслужили. 25 років, десь навіть більше. Вона пройшла в негодність, це планова на заміна труби. Зараз, в даний момент, вложимо нову трубу. Сваримо стики, потім вложимо траншею, все далі, остальне зав'язуємо, як положено, під давлення. Загалом тут замінять 108 метрів труби. Аналогічні роботи тривають і в мікрорайонах Лазурний та Шахтарський. З квітня по травень місяць виконана заміна вже понад 750 метрів тепломереж траси та зроблена чистка котельного обладнання, заміна насосів на котельне 14, заміна засувок та ремонт поточних котлів на котельний номер 3, 9 та зараз ведуться ремонти на котельний 11. Завершити роботи хочуть у найближчі терміни. Щоправда, вони можуть призупинятися через несприятливі погодні умови. Створено 8 бригад ретрослюсерів та зварників та 2 бригади робітники газового господарства та кіпавці електрики. Матеріал наявності є, допомагає військова адміністрація. За словами Дмитра Гордієнка, до кінця місяця фахівці мають завершити ремонтні роботи і здати інспекції нагляду ще 3 котельні – 15-ту, 18-ту та 20-ту. Мирноград колись ставив амбітні плани стати містом троянд. І зараз тут понад 30 тисяч кущів королеви квітів. За кожним з них впродовж року потрібен відповідний догляд. Навесні – це визволення від бур'янів. Ми проводимо прополювання клумб, обрізання шиповника. Зараз важливо дати троянді простір, тому трудовий десант бореться з травою. Обов'язки у працівників дільниці зеленого будівництва стандартні. Після першого цвітіння троянди – це буде прибирання бутонів, все літо – виполювання шипшини, а потім – підрізання кущів. Рози обрізати – саме складне. А так – нормально. Вони колючі? Так. І колючі, і трудно їх, великі обрізати, толсті. Весняний догляд за трояндами розпочали наприкінці березня. Погода цьогоріч не давала не тільки розпочати контрнаступ на фронті, але й привести до ладу міські клумби. Одна вулиця готова, наразі так, як були дощі. Тепер ми боремося з поганою травою, тому центральну вулицю полимо. Потім будемо переходити на інші наші об'єкти, які розкидані по всьому місту. Ось, наводити лад, дай Бог, не буде дощів. Щоденне прибирання клумб – це те, що робить Мирноград містом красивих квітів і вдячних мешканців. Щоправда, з останніми не без нюансів, бо є охочі віднайти у всьому зраду і похейтити комунальників за роботу, яку вважають недоцільною. Але жінки з сапами набагато мудріші, ніж інтернетівські коментатори. Не цінять люди просто, да, коли порядок. Мені здається, це добре. Незважаючи ні на критику, ні на похвалу, у Мирнограді проводять обрізку катальп та омолодження кущів і вірять в ЗСУ і те, що восени зможуть ще висадити троянди.